Хмельницькому попрощалися з двома військовослужбовцями. Вирощена у власних водоймах. Рибні консерви з форелі, товстолоба, щуки і корапа починає виготовляти для внутрішнього ринку області Хмельницьке рибне господарство. Плавання, велозаїзд і біг. Чемпіонат України з триатлону відбувся в обласному центрі. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з 23-річним Сергієм Кириленком, воїном одного з загонів спецпризначення Державної прикордонної служби України. Повномасштабне російське вторгнення він зустрів у Маріуполі, розповів начальник прес-центру Національної академії Державної прикордонної служби, де навчався Сергій Кириленко, Іван Галкін. Він разом зі своїми підлеглими успішно виконував завдання по обороні північної околиці міста Маріуполь. 13 днів був в облозі і після команди зміг вивести своїх людей та вийти з повного оточення на північ від Маріуполя. Сергій Кириленко – спадковий військовий, розповідає Іван Галкін. Звання капітана отримав посмертно. 6 липня вони виконували завдання стосовно прориву оборони противника, яке вони успішно виконали, прорвали редути ворога, але Сергій отримав численні осколки поранення і не зміг вижити після цих поранень. Милості Боже, Царство Небесне, відпущення віків його Христа, безсмертно, треба нашого просимо. Подай, Господи! Провести в останню путь Сергія Кириленка прийшли рідні, побратими і друзі. Одна з них – Наталія Боричко, яка разом навчалася з воїном. Він запам'ятався тим, що він завжди просто був дуже позитивний, веселий. У нього ніколи не було поганого настрою. І з будь-якої ситуації він завжди знаходив вихід. Таких позитивних людей просто дуже мало. Студенти, курсанти та викладачі академії, де навчався Сергій Кириленко, прощалися з ним, утворивши живий коридор. Попрощалися сьогодні в Хмельницькому із бойовим медиком 33-річним Володимиром Фурманом. У небесних чертах непохитні мученики, завжди молять тебе, Христе. Завжди усміхнений, душа компанії, його любили усі. Так про воїна Володимира Фурмана, який загинув 6 липня, говорить його класна керівниця Ольга Сокальська. Розповідає про випадок на уроці зарубіжної літератури. Вивчали міфи. Я попросила дітей намалювати Прометея. Дуже пам'ятаю Прометея, якого намалював Вова. Це був Прометей, який посміхався, і ця усмішка була така сонячна. Я кажу, Володя, ну Прометей – це титан. Ти так уявляєш собі титана, а він мені говорить, ви знаєте, Ольга Валерійовна, якщо Прометей несе людям вогонь, як він може не посміхатися? Небайдужим і готовим завжди прийти на допомогу. Таким Володимира Фурмана називає його однокласник Максим Стрілець. Вова був чудовим другом, я його знав з самого дитинства. Був чудовою, веселою людиною, завжди знаходив позитив. Пішов нас обороняти, і, на жаль, загинув. Людмила Котик, яка живе по сусідству з родиною Володимира Фурмана, так говорить про нього. Ми проживали разом в одному будинку, ми проживали на першому поверсі, вони на другому над нами. Разом ходили у дитячий садочок, в одну групу. Потім вже моя донька разом з Володією покинув, вже, на жаль, навчалися в одній групі в медичному училищі. Дитиною був дуже дружним, товариським, дуже з гарної родини. Дуже шкода, що його немає вже. Хай йому буде земля пухом, хай спочиває з Богом. Воїна Володимира Фурмана поховали на кладовищі села Шаровечка Сергія Кириленка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. На даному комплексі захоронені воїни, які загинули в 44-му році навесні, це саме 22 воїна, які загинули в ході проведення Проскурівсько-Чернівецької операції. 15 із них невідомі, 7 відомі. В 44-му році, як я сказав, в березні вони загинули, в 56-му році був встановлений саме цей пам'ятник солдат, який ми бачимо у мене за спиною. З 56-го року він тут стоїть. Так розповідає про розташовану на території Хмельницької школи номер 13, що в мікрорайоні Лезневе братську могилу радянських воїнів, начальник комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник.
До нас надійшло звернення від ветеранської організації мікрорайону Лезново та директора школи номер 13 імені Чекмана. Прохання перенести даний комплекс на кладовище в мікрорайоні Лезново. Після чого ми почали збирати документацію необхідну для цього. І на сьогоднішній день ми відправили документи для погодження Міністерства культури України для погодження на перенесення даного комплексу. Виконувачка обов'язки директора школи номер 13 Юлія Коваль каже, братська могила займає більшу частину шкільного двору, тому дітям мало місця для розвитку та ігор. Вони бігають кругом історичної пам'ятки, на стадіон у нас є новий збудований, вони туди біжать, але зазвичай вони сидять тут, на цій історичній пам'ятці, бо вона в них в центрі, виходить, замість такої площадки, я знаю. Хоча адміністрація контролює, щоб вони там не робили ніяких таких по ній біганини ніякої не робили, і так не руйнували, але діти є діти. По сусідству зі школою проживає Галина Кирилюк. Жінка каже, перенесення меморіалу підтримує. Діти бігають, кричать, сміються, а тут вроді би, загиблі воїни, вроді би як, недоречно, от, щоб сміялися там і гралися, і кричали. Ну і буває так, що і там пиво п'ють, все таке от. Так що мені кажеться, що було б краще на кладовищі, все-таки туди йдуть поминати от іменно загиблих, як повинно бути. Для мене кладовище на території школи трошки лякає. Начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник розповідає, на кладовищі вже визначили місце, де відбудеться перепоховання. На даний час ми знаходимося на кладовищі мікрорайону Лезново. Ззаду у мене знаходиться галявина, яку ми бачимо, саме на цю галявину, де є вільне місце, ми плануємо цей комплекс перенести. Якщо все-таки нам Мінкульт дасть дозвіл на перенесення даного комплексу, я думаю, після цього ми почнемо робити кошторис. І після того, як буде кошторис, я думаю, тижня-два, і ми зможемо це все зробити. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Каже працівник Хмельницького рибгоспу Юрій Лисак. Із його слів, зараз у кожній такій ванні перебуває приблизно 200 тисяч рибинок – товстолоба, білого амура та коропа. Вирощують мальківі зікри. Її запліднюють, після інкубації з неї вилуплюються личинки, підростають та стають мальками. За три тижні їх переносять у ванни, а коли рибинки трохи підростуть та зміцніють, їх перевозять у відкриті водойми. А у цій водоймі, яка є сьомою у каскаді водойм і де найчистіша вода через те, що всюди стоять фільтри, вирощують лососових та осетрових. Фінансова директорка рибгоспу Оксана Бакалець розповідає, осетерові та лососові неаборигенні і нетипові для нашого регіону види риб, які могли не прижитися в наших водоймах. Тому перш ніж їх вирощувати, ретельно готувалися і обраховували видатки на проєкт. Якщо це вигідно і для підприємства, то ми завжди відкриті для нових ідей і для створення таких нових проєктів. Надалі ми плануємо збільшувати штат по мірі збільшення потужності і використання цього підприємства. Перших осетерів, куплених на київських фермах, запускали в водойм. Моторік. Пане. На картинці тільки бачу. Юрій Лисак каже, від ікри до товарної риби в 1,5-2 кілограми минає 2,5 роки. З мальків в відкритих водоймах виживає половина. Надто багато мають ворогів серед риб, плазунів та пташок. За його словами, перебрався на Хмельниччину рік тому з Харківщини, де також працював у рибництві. Господарство попало воно на березі Сіверського Дільця і залишилось з тієї сторони, де була окупація. На лінії фронту було дуже засмітнена, замінована територія. Працівник виробничого цеху відчиняє бляшані скляні банки з пробною партією рибних консервів. Це товстолоб, короб та форель, волії, томаті, печінка щуки й оселеці. Перший заступник підприємства Андрій Гончаров каже, будівництво цеху закінчили місяць тому та 7 місяців чекали на дозволи Держпродспоживслужби розпочати виробництво рибних консервів. І сьогодні починається виробничий процес. Буде виготовлятися продукція для внутрішнього ринку. Перш за все, це буде Хмельницька область. За його словами, до 25-го року більше половини вирощеної риби планують переробляти. Поглянути на результати хмельницьких рибників приїхали їхні колеги з Литви. Очільник єдиного в країні громадського об'єднання рибалок та переробників риби Роландос Маркунас каже, у таких областях, як Хмельницька, саме час втілювати економічні проєкти. Я думаю, що обов'язково зараз треба це робити і не опоздати, тому що війна, звісно, закінчиться і ви побідите. І не тоді треба починати, зараз, якщо тільки є можливість, вже треба готовиться, що будете робити перший день.
после войны. Вы идете в Европейский Союз, там конкуренция очень сильная, вы должны потянуться. За його словами, і риба, вирощена на органіці, і консерви з неї без додавання шкідливих консервантів можуть стати товаром, з яким Україна могла б увійти на європейський ринок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. На Хмельницькому пляжі Південного Бугу на старті 120 спортсменів, які готуються подолати дистанцію сплавання у 1,5 кілометри. Два кола по 750 метрів, розповідає головний суддя змагань Володимир Ризак. Ми проводимо чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції, це клубний чемпіонат України, тобто йде загальний залік на боротьбу серед всіх клубів України, які приїхали сьогодні до нас. Всього участь у змаганнях беруть 12 команд з різних міст України, говорить Володимир Ризак. Напевно, насправді дуже складно сказати, порахувати, не готовий зараз відповідь, але точно є Київ, точно є Львів, точно є Харків, Хмельницький, Рівне, Запоріжжя, Дніпро, Вінниця. Першою серед жінок дистанцію сплавання подолала Анна, яка приїхала з Києва. Насправді ми думали, що буде дуже важко плисти, бо вода 22 градуса, в басейні ми тренуємося, у нас зазвичай 26-27. І було страшно, що ми змерзнемо, але насправді було досить тепло. За словами головного судді, після подолання естафети сплавання учасники змагань одразу сідають на велосипеди, аби долати іншу дистанцію. Спортсменка з Хмельницького Ірина проходить естафету у команді. Я лише пливу, хлопці далі крутять педалі і далі біжить дівчинка. Каже, триатлоном займається і в буденному житті. Це якийсь смисл, якийсь такий темп кожного дня заряджає, це енергія моя, хобі, так сказати. І воно, напевно, що корисне, тому я обрала саме таке хобі. У мікрорайоні Озерна учасники долають на велосипедах дистанцію у 40 кілометрів, після чого спортсмени біжать ще 10 кілометрів і в результаті визначають переможців. Першим бігову дистанцію пробіг Дмитро Стецюк із Рівного. У рідному місті працює тренером з триатлону. Я сьогодні так переміг, результатом задоволений, хлопці дуже сильні, задоволений, що є такі суперники, з якими можна позмагатись, з якими є постійно боротьба до кінця. Дякую їм за це. Просто це було неймовірно. Третя дистанція для переможця виявилася найважчою. Найскладніше було це бігти з Вадимом в кінці. Думав, що він ще прискориться, але він не прискорився і біг комфортним для мене темпом. Я обрав тактику очікування і на останніх 150 метрів відірвався. Для учасника змагань з Хмельницького Олександра Вербіцького велозаїзд видався найскладнішим етапом. В даній дистанції було найважче саме вело, тому що воно складне, воно технічне. І на таких дистанціях в першу чергу виграють ті, хто технічні, і ті, хто менші. Тому що на горку краще забиратися, коли ти менший. А тут горок дуже багато. Я прям відчув на 6-7 гірці, вже там під кінець, що мої ноги вже не тягнуть. І десь так потужність моя впала на відсотків 20. За словами організаторів, внески за участь у чемпіонаті учасники донатили на допомогу ЗСУ. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.